маємо скайп іншої сторони, щоб зрозуміти. І далі продовжимо в нашій студії. Геннадій Борісічев, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій, людина переселена, власне, з Донбасу, яка зараз мешкає і працює в Києві. Доброго вечора вам. Як ви оцінюєте цей законопроект? Що думаєте про нього? Добрий вечір всім учасникам студії. Я спочатку хочу почати з комплімента вашому телеканалу, вашій студії, вашій передачі. Я заметил, вы все чаще начали приглашать людей с другим мнением, которое отличается от мнений в студии, и это говорит о том, что баланс, журналистский баланс начинает потихонечку выдерживаться. Это очень хорошо. Война. Еще больше... Геннадій, нагадаю вам, що коли ви були у нашій студії, ви чудово відповідали українською, якщо можна. Ми дуже вас просили. Розівчились чи що? Ні, ви повірте, ці шутки не зовсім умісні. Це не жарти. Или не разучился. Шуточник. Я сейчас кое-что попытаюсь объяснить. Люди, которые ориентированы на мое мнение как лидера в какой-то степени, они понимают русский язык, и им легче на русском языке говорить. А мы не понимаем. Можно выключить? Давайте про пенсию. Давайте не про пенсию. Або... Это представник влады. Это спілкується в России 24. Белоруссии. Это в первую очередь по законодательству Украины. Материальное право каждого пенсионера Украины, гражданина Украины. Это не социальная выплата. На протяжении последних 5,5 лет государство делало все, чтобы эти пенсии не платить, а с помощью тех денег, которые не выплачены, это миллиарды долларов США, закрывать дыры в бюджете после своего мародерства. Ой, але держава воювала, так, і також витрачала на це кошти, а ви говорите про дірки у бюджеті. Ну, поясніть, ну, навіщо тратити час на включення москворотих і осіб в українські? Я, пожалуйста, не оскорблять, ми ж вас не оскорбляємо, уважайте своїх граждан України. Ми такі ж, як і ви, в правах по Конституції України. Причому тут маскароти, не маскароти, зачем ці оскорблення? Так Геннадію, вот. А як бути з тими людьми, які відмовились від українського паспорта і прийняли паспорт іншої сторони? Як бути з ними, якщо вони будуть теж претендувати на виплати з українського боку? Я скажу, якщо людина офіційно відмовилася від українського паспорта, є пенсіонером, і у Пенсійного фонду України є така інформація підтверджена, тут питання може бути дійсно актуальним. Але я знаю, что практически все жители так называемых ЛДНР, ни один не отказался от украинского паспорта. Ни один. Даже если они получили российские паспорта, как на границе с Венгрией и с Румынией, получают венгерские и румынские паспорта. Но никто не отказывается от своего паспорта гражданина Украины. Например, але дивіться, але це ж... Оксана Юринець, ви наводите... говоріть. Ну, так, вас можна. Чує наш гість, можна відповідати. Не дивіться, можна. Він є представником громадської ради, ще раз повторюю, при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Ця людина офіційно представляє на державному рівні цих людей. Тому ми ні, громадська питаємо. Рада це не офіційно. Не говорить він українською, ну не можемо ми його заставити. Як я його заставлю? Ми говорили про це кожного разу в цій студії. Мову. Я можу українською мовою спілкуватися. То говоріть, Геннадію. Але я все ж таки хочу поваги. А до, у вас у студії є особи, які мене образили спочатку. Я хотів перейти на українську мову, але зараз не хочу. Тому буду з вами спілкуватися російською мовою або взагалі тобі не все, так, давайте це, бо в нас зараз починалися дискусії. Остап Дроздов, ваші відповіді. До побачення, дякую. До побачення.